Державний концерн «Ядерне паливо» – це об'єднання професіоналів підприємств атомно-промислового комплексу, які щоденною працею зміцнюють енергетичну безпеку та незалежність країни. Це виробничі потужності державних підприємств «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», Державне підприємство «Смоли» та Український науково-дослідний та проектно-вишукувальний інститут промислової технології. Основним видом діяльності підприємств концерну залишається видобуток уранової руди та виробництво урано-оксидного концентрату. Основні виробничі потужності підприємства атомно-промислового комплексу зосереджені на території Кіровоградської та Дніпропетровських областей, які в свою чергу відіграють значну роль у соціально-економічному розвитку відповідних регіонів. За більш ніж 70-річну історію підприємствами концерну освоєно 10 родовищ урану, видобуто понад 55 мільйонів тонн уранової руди, вироблено майже 100 тисяч тонн уранового оксидного концентрату, освоєно перспективні методи свердловинного підземного, блокового та купного вилуговування, освоєно промислове виробництво металевого гафнію, гафні нікелевої лігатури та дослідно-промислове виробництво сплавів цирконію ядерної частоти для потреб ядерної енергетики. Вироблено та реалізовано більше 50 тисяч метрів кубічних іонообмінних смол для уранового виробництва і інших галузей промисловості та народного господарства. Тільки за останні 25 років розроблено науково-дослідної та проектно-кошторисної документації по 2115 об'єктах, виконано науково-дослідні та проектні роботи для гірничо-видобувних та переробних підприємств в Болгарії, Казахстані, Монголії, Німеччині, Росії та Узбекистані. Україна входить до першої десятки країн світу за розвіданими запасами урану та обсягом виробництва уранового концентрату. Основні напрямки діяльності – видобування уранової руди та виробництво уранового оксидного концентрату. За останні роки завдяки наполегливій праці підприємства концерну збільшено виробництво урано-оксидного концентрату. Майже в два рази збільшення надходження до державних і місцевих бюджетів. Окрім того, майже в три рази збільшено випуск продукції у грошовому еквіваленті. Майже у два рази збільшився середньомісячний дохід на одного працівника. Впроваджено технології купного та блокового вилуговування урану. Введено в дослідно-промислову експлуатацію пусковий комплекс на базі Новокостянтинівського родовища уранових руд. Розширено номенклатуру та географію поставок іонообмінних смол, зокрема до Казахстану, Росії, Чехії, Узбекистану. Концепцією Державної цільової економічної програми розвитку атомно-промислового комплексу України на період до 2020 року, схваленою розпорядженням Кабінету міністрів України 9 листопада 2016 року, визначені основні завдання на найближчий період. Та це тільки частина масштабної роботи з розвитку галузі та забезпечення її конкурентноспроможності та безпеки. Відповідно до завдань, які поставив перед нами уряд, протягом майбутніх 5 років ми повинні збільшити виробництво урано-оксидного концентрату до повного забезпечення потребності атомної енергетики України, освоїти виробництво ядерного палива та його окремих елементів, забезпечити високі соціальні стандарти працівників атомно-промислового комплексу та відповідний ріст соціально-економічного розвитку регіонів присутності нашого виробництва. Збільшення обсягу видобування руди та виробництва уранового концентрату до 2480 тонн забезпечить підвищення енергетичної безпеки держави та досягнення незалежності від імпортерів за цим видом енергетичної сировини. Для забезпечення виконання завдань енергетичної стратегії України «Безпека, енергоефективність, конкурентна спроможність» та концепції Державної програми розвитку атомно-промислового комплексу на період до 2020 року концерн спрямовує зусилля на налагодження плідної співпраці із світовими компаніями в галузі уранового виробництва. Підприємства атомно-промислового комплексу є успішним прикладом соціально відповідального бізнесу. Останнім роком підприємствами концерну відраховано до центрального та місцевих бюджетів 796,1 мільйони гривень. Оздоровлено 2610 працівників та їхніх дітей. Забезпечено медичного обслуговування працівників, зайнятих на шкідливих умовах праці, 3791 чоловік. Забезпечена підготовка та перепідготовка кадрів – 3333 чоловіки. Україна
має високий потенціал з розвитку ядерно-паливного циклу та соціального розвитку регіонів, де розташовані підприємства концерну. Діяльність концерну у подальшому забезпечить досягнення високого промислового потенціалу та світового технологічного рівня підприємств галузі та сприятиме соціально відповідальному відношенню до безпеки, збереженню екології та соціального розвитку. Реалізація наших планів зробить нас ще більш ефективними.